Джеремі Стронг. Ракета на чотирьох лапах. Дві веселі історії про собаку-стрілку. Переклад з англійської. Видавництво «Старого лева», Львів, 2005 рік. Читає Галина Шумська. Ця історія присвячена Моллі і Мейбл, які спільно навчили стрілку того, що вона знає, і багато чого іншого. Стрілка – це собака, в якій усе змішалося. Судячи з її вузького довгого тіла і міцних цибатих лап, це поєднання вихору, хорта і спортивного Феррарі. Ніхто в нашій родині не любить з нею гуляти. І нічого дивного в цьому немає. Стрілці раз плюнути обігнати торпеду. Не встигнеш оком змигнути, а вона вже розігналася до 100 миль за годину. Тільки-но роззявив рота, щоб крикнути «Стрілко!», вона вже щезла ген за обрієм. Тато навідріз відмовляється гуляти з нею. «У мене болить поперек унизу», – зазвичай каже він, хоч я й не розумію, чому це заважає гуляти. Ну, я також удався до подібної тактики. «У мене болить поперек угорі», – поскаржився я. Мама лишень холодно зиркнула в мій бік і жбурнула мені повід. Вона теж ладна піти на все, аби лиш уникнути прогулянок зі стрілкою. З цього, власне, і все й почалося. Такі шалені великодні канікули, які я пережив, годі собі уявити. «Треворе!» – покликала мене мама одного ранку на початку канікул, усміхнувшись якомога лагідніше і невинніше. «Треве!» Ну, я мав би здогадатися, що вона щось задумала. «Треворе, я дам тобі 30 фунтів, якщо на канікулах ти щодня гулятимеш зі стрілкою». 30 фунтів? Можете уявити, як вирячив я очі. Ще трохи, і мусив би запихати їх назад до орбіт. Я був такий ошелешений, що мені й на думку не спало, що мама фактично пропонує мені справжнісінького хабаря. «Зараз великодні канікули», – вела вона далі, вилазячи на гімнастичний велосипед і натягуючи на чоло рожеву пов'язку від поту. «Тобі все одно нема чим зайнятися». «30 фунтів?» – перепитав я. «Гуляти з нею щодня протягом 2 тижнів?» Мама кивнула головою і почала крутити педалі. Я сів і замислився. 30 фунтів? Та це ж купа грошей. Їх можна витратити на безліч речей. З іншого боку, і це було серйозним недоліком, я мав би гуляти зі стрілкою. Якби оце до вас на вулиці хтось підійшов і запитав: «Аго, які найжахливіші тортури ви можете собі уявити?» Ну, ви б, напевно, згадали про підсмажування живцем на олії або про необхідність дивитися з татом телевізійний турнір із гольфу, або навіть про математику. А це для мене один із найгірших кошмарів. Але я, без сумніву, відразу відповів – гуляти зі стрілкою. Тому це рішення було для мене дуже непросте. Я став себе розраджувати, що мусить існувати якийсь спосіб приборкати стрілку. Ну, зрештою, вона ж усього лише собака. Люди розумніші за тварин. У людей більший мозок. Людина – цар природи. Здається, саме тієї.
Мама собі далі спокійно крутила педалі. Знала, мабуть, що я піддамся. «Я згоден», – підтвердив я. Мама якось дивно пискнула, при цьому одна ступня її зісковзнула з педалі. Чомусь видавалося, ніби вона задоволена собою ще більше за стрілку. «А чи можу я взяти частину грошей зараз?» – поцікавився я. «Ха, бачите, я не такий дурний». «Звичайно, ні». «Мамі також не бракує клепки». «Ну, може, половину зараз, а другу наприкінці?» Мама не зупинялася. «Я дам тобі гроші, коли виконуєш роботу. У кінці канікул». От і все. Я погодився щодня протягом 2 тижнів гуляти з собакою, і це виявилося лише одним із моїх нещасть під час тих канікул. Мабуть, я зовсім з'їхав з глузду. Якось я дивився фільм про бій із танками. З одного боку наступала здоровезна броньована машинерія, якій не страшні навіть реактивні гранатомети. А їй протистояв загін героїв на чолі з мужнім полковником. Ну, герої, звичайно ж, гинули і відступали, аж поки полковник Голова Два Вуха, ну, забув його справжнє ім'я, розробив блискучий план. «Ми маємо використати супроти танків їхню власну міць», – сказав він. «Якщо снаряд неспроможний пробити цю броню, він і назовні не зможе вирватися. Ми їх підірвемо зсередини». Ну, саме так вони і зробили. Класний фільм. Ну, татові він, звісно, не сподобався. Йому не подобаються бойовики з купою вибухів. Він воліє дивитися гольф. Ха, але чи бачили ви хоч раз захоплюючи гру в гольф? На мою думку, гольф став би значно привабливіший, якби на майданчик випустили кілька танків і додали до цього парочку вибухів. Було б доволі цікаво бачити, як симпатичний величезний танк гуркоче галявиною, розвертається біля першої мітки, підносить своє могутнє дуло і вистрілює м'ячиками для гольфу просто в лунку. Але що це все мало спільного зі стрілкою? Ну, просто я не знати, скільки часу намагався придумати, що ж мені робити з тією собацюрою. Я задавав собі питання. Що стрільці вдається найкраще? На це було кілька відповідей. Перше – поводитися по-свинськи. Друге – рити у дворі глибоченні ями. Третє – смердіти. Але я вважав, що справді неперевершеною вона була лише в одному – в швидкості. Стрілка була ракетою на 4 лапах. Ну, можливо, я зміг би скористатися її фантастичною швидкістю у власних інтересах. І саме тоді я згадав про свої ролики. Я вже місяцями їх не надягав. Навіть не бачив місяцями. Але ж тепер мені було би достатньо тримати стрілку за повід, і вона б собі гасала скрізь. А я б на дурняка катався. Мусите визнати, що це була шикарна ідея. Та мама з татом сприйняли її скептично. Мама мовчки сиділа за обіднім столом, поглинаючи свій знежирений на 99% йогурт, що смакував як засіб для миття посуду, на неї це все явно не справило враження. Як, до речі, і йогурт. «Знаю я твої чудесні ідеї, Треворе», – озвався тато. «Нічого з них не виходить». «А ще як виходить?» – заперечив я. «Згадай, що сталося, коли ти...»
Це не моя вина. Я тільки хотів причепити до стелі мотузку. А звідки мені було знати, що вся штукатурка обсиплеться?» Тато щось буркнув, а мама підсунула мені залишки йогурту. «Хочеш доїсти?» – запропонувала вона. «А чого ти весь час намагаєшся мене отруїти?» – обурився я. Мама невиразно всміхнулася і заходилася жувати селеру. Я вирішив довести, що вони помилялися. Організував ретельні дослідження нутра моєї шафи і врешті-решт розшукав там пару своїх роликів. Крутнув коліщатками, і вони задоволено відгукнулися. Шик! Ну хіба ж міг провалитися такий план? Я прив'язав стрілку до стовпчика воріт і натягнув ролики. Тоді обережно відв'язав шворку, обкрутив нею зап'ясток руки і присів навпочіпки. «Ну, стрілко, марш!» Її не треба було заохочувати. Вона шалено замолотила, як у мультиках, передніми лапами, і ми рвонули з місця. Стрілчині вуха так залопотіли, наче потрапили в струмені з сопла реактивного літака. Я був просто вражений її міцю і швидкістю. Навіть те, що вона волочила мене за собою, не завадило їй стрімко сягнути мало не надзвукової швидкості. Її лапи барабанили по хіднику, ми мчали, а вона щасливо гавкала. Їй це подобалося. Я ж тільки тримався за шворку і відчував, як вітер свище у вухах. Чудовим стилем ми стрімко завернули за ріг, і стрілка помчала центральною дорогою в напрямку вуличного ринку. Мабуть, уже варто було б хоч трохи загальмувати, але ж я, звісно, не мав жоднісіньких гальм, а собака тим паче. Стрілка тим часом увімкнула турбореактивний режим, і годі було вже її спинити. На цій максимальній швидкості ми влетіли на ринок, розкидаючи на всі біч покупців. Шаленими, зигзагоподібними віражами ми прорізали спантеличену юрбу, а я лишень відчайдушно стискав повід. Це все, що я міг зробити, аби втриматися на ногах. Раптом стрілка різко відсахнулася вбік, уникаючи зіткнення з якоюсь ошелешеною пані. Зберігаючи рівновагу, я махнув рукою і випадково зачепив торбинку цієї пані. «Рятуйте, злодій! Тримайте хлопця! Він украв мою торбинку!» Миттєво за мною кинувся весь ринок. А я навіть не міг зупинитися і усе пояснити. Стрілка не тямилася від радості. Вона страшенно любить погоні. Не дбає навіть, чи це вона за кимсь женеться, чи ловлять її саму. Ми з вереском робили такі стрімкі повороти, що з моїх роликів почав куритися дим. Ми зачіпали стійки, перевертаючи їх і розкидаючи на всі біч товари. Зіштовхувалися з людьми і відскакували від них, а юрба за нашими спинами ставала дедалі більшою і галасливішою. «Тримайте хлопця!» «Він украв стару пані тієї торбинки!» «Ой, тобто стару торбинку тієї пані!» «Ловіть крадія торбинок!» Стрілка так стрімко шугнула за ріг, що впала і покотилася, а мене, звісно, понесло далі. І я стрімголов влетів прямо в стояк з розвішаним одягом. Не встиг я її опам'ятатися, як мене підхопила розлючена юрба. Тепер я тримав у руці не лише торбинку старої пані. З мого плеча недбало звисала якась шикарна літня суконка з квітчастим візерунком. Одним словом, нас зі стрілкою...
Як на мене, то й пів такої вівчарки було б забагато. Але щоб мати трьох... Сержант Смах зателефонував додому, і за нами прийшов тато. Він не особливо тішився, і не лише тому, що йому не дали гарненько подрімати на дивані. Торік, улітку, тато підловив сержанта Смага на шахраюванні під час гри у гольф. І відтоді вони постійно воювали між собою. Я пояснив, що все сталося випадково. Це стрілка винна. Сержант Смах закотив очі до стелі. «А як же?» – з натугою вимовив він. «Як це я не здогадався?» «Це зробила собака, це вона вкрала торбинку». «Я не це мав на увазі», – заперечив я і спробував пояснити все про ролики, про те, як нас понесло і таке інше. Сержант Смах загигикав. «Знаєте, щось таке подібне до «Ге-ге-ге, невже ти думаєш, що я в це повірю?» Тата дедалі більше дратували те, що він марнує час. «Ну це ж очевидно, містере Смах, що Тревор каже правду», – втрутився він. «Він би й не міг такого вигадати. Це все через собаку. Вона завжди таке виробляє». Поліцай зиркнув на стрілку, котра й далі сиділа, наче янгол. «Сержант Смах, з вашого дозволу, а не містер», – виправив він. «Не треба перекладати провину на бідолашного песика». Цієї миті бідолашний песик раптом ожив. Стрілка підскочила, прожогом перетнула кімнату, а тоді вистрибнула на стіл сержанта, розкидавши там усе впереміж. І радісно заплигнула татові на коліна, незважаючи на те, що він стояв. Вони удвох гепнулися на підлогу, і стрілка почала ретельно вилизувати татові вуха. «Навіщо вона це зробила?» – здивувався сержант Смах. «Поняття не маю», – озвався з підлоги тато. «Я ж казав, вона завжди таке виробляє». Сержант Смах насупився і похитав головою. «Ваш песик хворий на голову. Його треба відвести до собачого психіатра». І він відпустив нас додому. «Не буду вам перелічувати всього, що висловив мені дорогою тато. Але більшість його побажань несла в собі загрозу негайної смерті. Отож, мій перший план закінчився цілковитим провалом. Мабуть, настав час викликати підмогу. А я вирішив відвідати мою найкращу приятельку Тіну. Я знаю, що ви подумали. Він приятелює з дівчиною? Я вже звик до підколок. Тревор ходить з дівчиною. Тревор закохався. Коли в тебе весілля, Треворе? Я вже всього наслухався. Спочатку я страшенно дратувався. Але тато мене заспокоїв. Мовляв, якщо це неправда, то не звертай уваги. А ті, хто насміхаються, або тупі, як двері, і нічого не розуміють, або просто заздрять. Ми потоваришували з Тіною, а відколи пішли до школи і виявили, що народилися того ж самого дня. Якось ми навіть разом відсвяткували день народження. Тіна вища за мене. Я трохи нижчий і щупліший. Мої ноги худющі і кістляві. Іноді, дивлячись на них у ванні, я взагалі дивуюсь, як це вони мене носять цілісінький день. Тіна міцніша. Якось ми бавилися в боротьбу індіанського стилю. Не будемо казати, хто переміг. У неї море веснянок, які їй не подобається. Не питайте, чому.
мишку добре видресирували. Коли Тіна каже йому «сядь», він сидить. Коли Тіна каже «принеси», він сидить. Коли Тіна каже «біжи», він сидить. Навіть якби Тіна крикнула «знежирений на 99% йогурт», мишка б не ворухнувся. Порівняно зі стрілкою, він страшенно розумний. Я подумав, що Тіна могла б допомогти, і вирішив привезти до неї стрілку. Я не відразу знайшов стрілку. Вона звела собі гніздечко під моєю ковдрою. Запхала туди джемпер, дві пари штанів, шкарпетку, футбольну бутсу, півпачки чіпсів і недогризок старого яблука. Дякую тобі, стрілко. Я причепив її до нашийника шворку, і ми рушили геть. А ви ще ніколи не бачили, як нам гуляється зі стрілкою? О, це взагалі не прогулянка. Скоріше, серія раптових сіпань і рюків. Ми не вписалися у три вуличні ліхтарі. Відвідали позапланово чотири сусідські двори. Зробили підкоп під чиєсь припарковане авто, щоб дістати звідти смачнющий пакет від чіпсів тижневої давності. А тоді влаштували міні-каруселі довкола ошелешеної жінки з продуктовою торбою на коліщатках. Коли ми дісталися Тіниного дому, вона вже стояла на порозі, відчинивши вхідні двері. «Я здогадалася, що це ти, коли почула, як верещить ота пані», – сказала вона. «Заходьте й ховайтесь». Стрілка і без того вже затягла мене в будинок. Мишка, мабуть, її найкращий приятель. Цікаво, чому ніхто не жартує, що і вони теж закохалися. Я розповів Тіні про 30 фунтів. «Класно!» – зраділа вона. «А чого тоді ти такий нещасний?» «Слухай, ну ти ж знаєш, яка вона, стрілка». «Звичайно, знаю. Але ж її можна приборкати. Я допомагала татові дресирувати мишку, і ми не маємо з них жодних проблем. Я впевнена, що ми зможемо приборкати стрілку. І тоді з нею запросто можна буде гуляти. Вважай, що ці гроші наші. Відразу й почнемо. Ходімо на вигін за містом». Мушу визнати, що Тіна – справжній організатор. Та ви вже й самі, мабуть, до цього докумекали. Вона любить вирішувати, що треба робити і коли. А понад усе, вона любить вирішувати, що кому робити в один і той же час. Коли вона виросте, стане, мабуть, бізнес-менеджером або прем'єр-міністром. Я нічого не маю проти того, щоб час від часу мене хтось організовував. Тоді не треба приймати власних рішень. Отож ми вирушили на поле. Мишка неквапом тупотів по біч Тіни. А стрілка тим часом намагалася вирвати мені з суглобів руки. Я відчув велике полегшення, коли ми нарешті дісталися поля, і я зміг зняти з неї шворку. Шух! «Ой, це птаха? Чи літак?» «Ні, це стрілка. Ракета на чотирьох лапах, що подорожує зі швидкістю світла. Вона миттєво щезла у височенній траві, залишивши по собі лише хмарку куряви. Іноді то тут, то там вигулькувала її голова, щоб потім знову зникнути. Мишка пересувався полем повільно, немов пухнастий бульдозер. Ми з Тіною поволі ступали краєчком поля. Не було жодного сенсу наздоганяти стрілку. Вона була набагато хуткіша. Знову і знову вона кулею вилітала з трави і проносилася повз нас, намагаючись збити з ніг, а тоді пірнала кудись у глиб заростів. Кілька разів я робив спроби її
Ми зупинилися, підійшовши до старого бляшаного корита. Колись на полі паслися коні і пили з нього воду. Воно було на три чверті заповнене застояною дощовою водою. Я присів на краєчок заіржавілого корита і похмуро глянув на поле. «Ой, мені це доведеться робити щодня впродовж 2 тижнів», – пробурмотів я. «Може, краще відразу втопитися?» Тіна взяла якийсь патик і стала розбовтувати темну воду. «Я би тут не топилася, гидота!» На поверхні почали тріскати смердючі бульбашки, і в глиб пінистої води ковзнуло кілька величеньких водяних слимаків. «Та й взагалі, Треворе, ти надто легко здаєшся. То в тебе повно чудових задумів, а то вже ти похнюпив носа і ходиш як тінь. Я ж тобі сказала, що ми приборкаємо стрілку». Саме цієї миті, ніби мені замало було прикрощів, перед нами вигулькнула велика жирна пика Чарлі Смага. «Ви правильно вгадали. Чарлі Смаг – це син сержанта Смага. І це справжня потвора. Я завжди наштовхуюся на нього і на 3 вівчарок його тата. Точніше, це Чарлі завжди навмисне наштовхується на мене. Йому 13, і він здоровило. Він має великі довжелезні граблі, як у Кінг-Конга, прищаву мордяку і малесенькі свинячі очка. Знаєте ті малюнки з книжок про неандертальців? Ось так і він і виглядає. Чарлі любить чіплятися до інших, особливо до тих, хто менший за нього. А ми з Тіною належимо якраз до цієї найлегшої категорії. «Ну, хіба ж це не парочка закоханих голубочків?» – почав він глузувати. «І зовсім ні», – огризнулася Тіна. «Ха, прийшли на цьомки-бомки?» – вишкірився він. «Заткнися!» – гаркнула вона. «Ну, я б не наважився так розмовляти з Чарлі». «А що ж ви тоді тут робите?» – домагався він. Тут нас вкотре потішила своєю присутністю стрілка, промчавши неподалік з потрійною швидкістю звуку, а тоді вчинила бомбардувальний наліт на якусь заючу нору. «Ну, якщо тобі вже так цікаво», – утрутився я у відчайдушній спробі довести, що між нами Стіною нічого не відбулося, – то ми тут дресируємо мою собаку. Чи я вам казав, що Чарлі Смаг, коли сміється, нагадує астматичного осла? Мені здавалося, що це гиготіння ніколи не зупиниться. «Дресируєте цю собаку?» – реготав він. «Та ж ця собака не піддається дресурі». «Ще й як піддається», – заперечила Тіна. «Запросто». Обличчя Чарлі викривилося зневажливою посмішкою. Він мені страшенно нагадав Квазімодо, хоча я йому про це не сказав. А тоді він узяв і вимовив слова, які завдали нам на цих канікулах стільки прикрощів. «Можу закластися, що ви цього не зробите». «Зробимо!» – крикнула Тіна. У мене в животі все якось химерно обірвалося. Немов би я відчув, що нас чекає попереду. Але було вже надто пізно щось міняти. «Гаразд, то закладаємось». Чарлі мав вельми задоволений вигляд. «На що?» – відважно поцікавилася Тіна. Чарлі взяв у Тіни патик і провів ним по бруднющому дну старої бляшаної ванни. На нього начепилася ціла купа чорно-зелених слизьких водоростей. З дна піднялося
якщо не приборкаєте стрілку до кінця канікул, мусите скупатися ось тут. Ми з Тіною були надто приголомшені, нажахані і спантеличені, аби здобутися бодай на слово. Ми лише збентежено дивилися на Чарлі. А він, звичайно ж, був страшенно втішений. Але цього йому було мало. І ще мусите помити там собі голови. Обоє. Я розгублено дивився на іржаво-жовту піну на поверхні корита. Мене почало нудити. Але Тіна вихопила у Чарлі свій патик і замахала ним перед його носом. «Не забудь, що це й тебе стосується!» – крикнула вона. «Якщо ми приборкаємо стрілку, ти сам тут мусиш скупатися!» Чарлі знизав плечима. «Нема питань! Вам її ніколи не приборкати! Я вже не годен дочекатися!» Він крутнувся на підборах. «А тепер можете займатися своїми тьомками!» – додав він, і голосно регочучи рушив геть. Десь у далині я побачив маленьку чорну голівку з вухами, що тріпотіли від вітру. Це стрілка наближалася до Чарлі зі швидкістю ракетного снаряду. Я штурхнув Тіну і почав рахувати. 5, 4, 3, 2, 1. Пролунав дуже приємний для вуха вереск, і Чарлі раптово зник з наших очей. За кілька секунд він важко звівся на ноги, розмахуючи кулаками. Ми були надто далеко, щоб почути все, що він вигукував. Можете самі напружити свою уяву. Чарлі пошкандибав далі, а я важко-важко зітхнув. «Слухай, давай, ну, якнайшвидше знайдемо стрілку і негайно почнемо її дресирувати. Ми тепер через тебе влізли у справжню халепу». «Через мене? Ні, мені це подобається. Я пропоную допомогу, а мене ще й усьому звинувачують. Ми разом у це влізли». Тіна несподівано захихотіла і розбовтала темну воду. «А дякувати Богу, що ми у це не влізли разом», – додала вона. «Ага. Як вона могла так жартувати?» «Ну, ще не пора купатися», – бадьоро мовила Тіна. «Ти надто легко здаєшся. Ми приборкаємо собаку, Треворе. Дістанемо 30 фунтів і ще побачимо, як Чарлі Смах сидітиме в цьому кориті, миючи своє масне волосся. Ходімо!» А що мені ще залишалося робити? Тіні, мабуть, здавалося, що дресирувати псів страшенно легко. «Це стосується будь-якої тварини», – заявила вона. «Тато навчив мене спеціальної техніки. Вона називається модифікація поведінки». «Мушу зізнатися, що це справило на мене неабияке враження». Тіна мала такий вигляд, ніби знала, про що говорить. Хоч Тіна завжди має вигляд, ніби знає, про що говорить. Ну, я мав би засумніватися, але натомість я слухав її і гадав, що ми запросто досягнемо успіху зі стрілкою. Виявилося, що дивовижна тінина техніка щодо приборкання псів полягала у використанні цілої пачки собачих галет з метою підкупу стрілки. Коли Тіна перестала кричати і розмахувати руками, не залишалося вже жодного шматочка галет. А стрілка так і не присіла, не підкорилася і не зупинилася бодай на мить. Властиво, вона взагалі нічого не зробила.
Треворе, ти мені винен 5 фунтів. Я вирахую їх з тієї суми, яку мала б заплатити тобі наприкінці канікул. Ой, який чудовий поворот подій. Я похмуро зиркнув на Тіну. Прекрасно. Дякую за модифікацію поведінки. Щойно перший день дресирування, а я вже втрачаю гроші. Ну, ти ж сам просив допомогти, відповіла Тіна. Якщо ти такий мудрий, то розробляй свій власний план. І вона роздратовано пішла геть. Після цього я не бачив Тіну кілька днів. Ну, що було, мабуть, на краще. З мене цілком досить було й собачих галет. До того ж, більшість часу я тільки те й робив, що відпускав гуляти стрілку. Ну, дехто з вас може дивуватися, чому я весь цей час просто не тримав її на шворці. Ну, якщо ваші мізки працюють хоча б наполовину, ви зрозумієте, що тримаючи стрілку на шворці, я б наражався на 2 небезпеки. Обидві мої руки могли б видовжитися на цілий кілометр, або їх взагалі вирвало б із суглобів. Стрілка несамовита носилася б довкола, волочачи за собою нашийника з 2 відірваними руками, що намертво вчепилися в нього. Не надто приємне видовище, га? Одне було добре. Чекаючи годинами, поки повернеться стрілка, я мав час на роздуми. Я вирішив, що однією з причин того, чому стрілка не повертається, коли її кликали, було те, що вона просто мене не чула. Вона була надто далеко. З таким самим успіхом можна було намагатися гукнути комусь у Тібеті, що його сніданок ось захолоне. Я почав міркувати над тим, як саме можна було б зв'язатися з кимсь у Тібеті. Ну, можна подзвонити, якщо хтось там має телефон. Можна надіслати факс, якщо там є факс-апарат. А тоді, ова, ця блискуча ідея спалахнула в моїй голові 100 феєрверків. Тато мав удома 2 мобільні телефони і факс-апарат. Звичайно, я навряд чи зміг би вислати стрілці факс, хоч ця думка і змусила мене добряче посміятися. Я уявив собі стрілку, що несеться кудись із факс-апаратом, прив'язаним до спини. Зненацька чується голосне «пі-пі-пі», а тоді з апарату виповзає кавалок паперу з повідомленням, що похитується в неї над носом. «Стрілко, негайно повертайся додому. Твій Тревік». Ха? Ні, факс-апарат – це справді дурість. А от мобільний телефон... Чим більше я над цим міркував, тим цікавішою ставала ця ідея. Я почав усе ретельно планувати. Я дочекався, поки тато з мамою пішли робити покупки, а тоді скористався нагодою. Я взяв 2 мобілки, запхав їх до наплічника, підхопив стрілку і кинувся до Тіни. Тіна мала старого бінокля, який, на мою думку, став би нам у пригоді. Стрілка спромоглася цього разу обминути 3 ліхтарні стовпи. Але чомусь вирішила застрибнути у поштову скриньку. Вона підскакувала і намагалася запхати носа в отвір, ніби хотіла надіслати саму себе, мов лист. Тіна воліла довідатися, в чому полягав мій грандіозний план. Але цього разу організацією займався я. Ми прибігли на вигін.
Ще трохи, і я розкрию свій грандіозний план. Ось як? Ну і що ж буде далі? Я відкрив наплічник. Тіна глянула на мобілки і так наморщила носа, що всі її веснянки збіглися докупи. А це ще для чого? Цей телефон я ввімкну і причеплю до стрілчиного нашийника. А з іншого даватиму їй команди і чутиму, де вона гасає. Як? – здивувалася Тіна. А що має робити стрілка? Звітуватися перед тобою? А може вона подзвонить і скаже: «Гав-гав, Треворе, алло! Я в заячій норі біля залізничної колії. Повернуся за 2 хвилини. Гав-гав!» «Ти просто заздрісна», – сердито буркнув я. «Лише тому, що сама до цього не додумалася. А мала би бути вражена». «Я вражена», – вишкірилася в посмішці Тіна. «Гав-гав, це стрілка. Лечу на висоті 10 000 метрів і заходжу в бомбардувальну атаку». Я розреготався. На Тіну ніколи не можна довго сердитися. Ми причепили одну мобілку до стрілчиного нашийника, приладнавши її біля самого вуха, а тоді відпустили собаку. Їй усе це здавалося дуже куметним. Ми з Тіною вилізли на дерево, щоб добре бачити все поле і стежити за стрілкою. У біноклі все було чудово видно. Ми майже не помічали стрілку, зате мали класну панораму всього іншого. Тіна розглядала будинки на краю поля. «А я бачу твою хату і подвір'я», – сказала вона, – під перші біноклі гілкою. «Твоя мама якраз вивішує білизну. Ха, мені навіть видно твої труси!» «Не надто захоплюйся, бо гепнешся з дерева», – застеріг її я. Тіна розвернула бінокля в бік поля. «А я й далі не бачу стрілки», – повідомила вона. «Ова, там полем іде Чарлі Смах. А що це він там робить?» Я вихопив у неї бінокля і направив його на Чарлі. Тіна казала правду. Він човгав полем, штовхаючи, пхаючи і проклинаючи старого візочка для продуктів. А троє його псів стрибали довкола нього. У візочку погойдувалася якась велика пластикова балія. А Чарлі раз по раз озирався, ніби перевіряв, чи ніхто за ним не стежить. Він не здогадувався, звичайно, глянути на дерева. Але що ж до біса він такого задумав? «Ну, може він повертається з крамниці?» – припустив я. «Ой, не мили дурниць, Треве. Він мешкає на твоїй вулиці. Щоб це йому йти до крамниці, а потім штовхати візочка з покупками через усе це поле». «Ну, а що ж тоді він робить?» – здивувався я. Тіна простежила, в якому напрямку чимчикує Чарлі. Її голос зазвучав досить схвильовано. «Він іде до корита. Він рухається прямо до бляшаного корита. Дивись, він зупинився. Що він там робить?» Захеканий Чарлі схилився над візочком. Мабуть, його нелегко було штовхати через ціле поле. А тепер, коли Чарлі зупинився, я побачив, що у візочку лежала не балія, а велике відро з покришкою. Чарлі ще раз уважно роззирнувся довкола, а тоді зняв покришку і обережно підняв відро. Він поставив його на краєчок корита. Тіна так само могла це все бачити, але їй не було видно, що ж у відрі. «Що він там робить?» – нетерпляче повторювала вона. Чарлі востаннє.
«А чого це Чарлі затуляє собі носа?» – здивувалася Тіна, і я віддав їй бінокля. Вона якраз устигла побачити, як із самісінького дна відра вержаве корито шубовснули рештки тієї мерзоти. «Не може бути!» – вигукнула вона. «Смердячий, паскудний шахрай! Він додає туди ще більше якоїсь гидоти! Ну ти ж розумієш, що це означає, правда?» «Так», – погодився я. «Ми будемо брудні, як чорти, коли заліземо в цю гидоту!» Тіна мене не слухала. «Та як він може таке робити? Це ж шахрайство! Ми починаємо війну!» Мушу зізнатися, Тіна мене вразила. Адже оголошення війни Чарлі Смагу було не менш відчайдушним вчинком, аніж, скажімо, рішення Ісландії напасти на Америку. «Ну і якими ж будуть наші перші дії?» – поцікавився я. «Скеруємо на нього уявні танки? Чи розірвемо його на шматки уявними ракетами?» Тіна зашарілася. «Ну, але ж це несправедливо!» – буркнула вона. «Якщо ми можемо щось зробити, то мусимо це зробити!» «Згода!» – підтвердив я. «Якщо ми можемо щось зробити, то зробимо!» Я перехрестив пальці в надії, що нам взагалі нічого не доведеться робити. «Можете вважати мене боягузом або слабаком, але перспектива бійки з Кінг-Конгом Чарлі мене аж ніяк не приваблювала. Але раптом я забув про Чарлі Смага і його підлий учинок, бо вдалині помітив стрілку і пригадав свій грандіозний план. Настала пора його здійснити. Тому я повернув Тіні бінокля, схопив другий мобільний телефон і ввімкнув його. У моєму правому вусі відразу гучно зашипіло і затріщало, бо це у височенній траві гасала стрілка. «Увага, стрілко, повертайся на базу! Повторюю, повертайся на базу!» Тіна мало не вдавилася. «Та це ж собака, Треве, а не літак-винищувач!» «Можемо закластися, а? Стрілко, назад!» «Я її бачу!» – крикнула Тіна, зазираючи в бінокль. «Далеко, біля дерев, ось там!» «Ми тут!» – заволав я у телефон. «Пора вже йти додому! Повертайся на базу!» «Вона повертається!» Схвильовано гукнула Тіна. У моїй мобілці лунало гупання лап, а також хляски трави і кущів, що зачіпалися за собаку з телефоном. «Чекай, ну!» – перелякано крикнула Тіна. «За неї женуться вівчарки Чарлі! А що нам робити?» І справді, стрілку завзято переслідували три ельзайські вівчарки. Я вихором злетів з дерева, гепнувшись у зарості кропиви. Ледве звівся на ноги, як бабах! Мене знову звалила з ніг стрілка, що промчала повз мене, люто хекаючи і прямуючи в бік дороги. Вдруге, відчувши на собі пекуче жало кропиви, я знову випростався і тут бах, трах, тарарах! Перша вівчарка крутанула мною, наче дзигою. Друга жбурнула мене назад у кропиву, а третя просто протупотіла моїми грудьми, наче на її шляху, як у касці, виник чарівний і такий потрібний їй місточок. Вівчарки продовжили погоню з радісним гавкотом, явно вважаючи, що все це було влаштовано задля їхньої розваги. А я тим часом сидів у єдиних на світі заростях кропиви, де просто